Камбек по-волинський – саме так можна охарактеризувати матч 11-го туру Чемпіонату України з волейболу між Регіною та Луцьким Континіум університетом. Перший ігровий день для наших дівчат склався як за сценарієм американських блокбастерів. У перших двох партіях рівнянки схилили шальки терезів на свою користь – 25-18 та 25-21. А у наступних двох сильнішими вже були волинянки – 25-23 і 25-18. Вирішальна п'ята партія була дуже напруженою і у кінцевому результаті «Фортуна» та судді були на боці лучанок, що й дозволило їм перемогти 15-13. У другому матчі наші волейболістки не залишили жодних шансів своїм візаві, перемігши у всіх трьох партіях – 25-21, 25-22 та 25-21. Наразі рівненська Регіна має у своєму активі 16 очок та посідає сьому передостанню сходинку у турнірній таблиці. Завершилися групові матчі аматорського чемпіонату області з футзалу. У групі А до раунду плей-офф вийшли наступні колективи. Штанга, яка за підсумками усіх поєдинків набрала 22 очки, Рівне 112, у активі якої також 22 залікових пункти. Граніт, у якого на одне очко менше, та Поліська Січ, у якої 16 пунктів. У групі Б до фінальної стадії пробилися такі команди. Комфорт Сервіс – 27 очок, Сантос, який набрав 22 очки, Вікторія, яка записала на свій рахунок 21 пункт, та Класік, у скарбнички якого набралося 18 очок. В 1/4 фіналу зустрінуться Штанга, Класік, Комфорт Сервіс, Поліська Січ, Рівне 112, Вікторія та Сантос, Граніт. Чергової поразки зазнали рівненські баскетболістки у матчі Чемпіонату України. Цього разу кривдниками наших дівчат стали столичні динамівки. Рахунок зустрічі 79-50. У нашій команді найрезультативнішими стали Світлана Боярчук – 12 очок, по 8 набрали Олена Бойко та Дарина Степанюк, 6 пунктів на свій рахунок записали Олена Бондар та Яна Голубош. Рівненські футзалісти 2003-2004 років народження перемогли на власному майданчику команду Прикарпаття з Коломиї. Уже в дебюті матчу вперед вийшли гості, однак наші майбутні зірки зуміли зрівняти рахунок і на перерву команди пішли за нічийного результату. У другому таймі вперед вийшли уже рівняни і відігруватися довелося прикарпатцям, що їм і вдалося. Однак відчайдушна гра наших футзалістів допомогла їм забити третій м'яч і в кінцевому результаті перемогти 3-2. Дана перемога дозволила юним рівнянам піднятися на 4-ту сходинку у турнірній таблиці. Нічийним результатом завершився контрольний матч між командами Народного клубу «Верес» та Стрийської «Скали». Рахунок у матчі 2-2. Активніше гру розпочали рівняни, які до перерви мали декілька реальних нагод засмутити футболістів «Скали». Стрияни ж небезпеку біля воріт «Вереса» створювали здебільшого після стандартів. Наприкінці першого тайму рахунок ударом з-за меж карного майданчика відкрив Борис Орловський. Допоміг нашому півзахисникові невеликий рикошет від суперника. Стрияни відігралися одразу після перерви. Гол забив Дмитро Скакун. Втім, згодом Верес знову зумів вийти вперед. Контратаку рівнян результативним ударом завершив Антон Яременко, який перебуває в таборі народної команди «Верес» на оглядинах. На жаль, перемогу підопічні Віктора Богатиря не втримали. «Скала» відігралася з усиллями Дениса Бобовича – 2-2. Вже у вівторок, 16 лютого, «Верес» зіграє наступний контрольний матч в рамках третього тренувального збору. Суперником рівнян стане клуб львівської прем'єр-ліги «Демня». Павло Невесенко, Віктор Терещук. У ритмі подій.